Мамі була соціальним працівником в дитячому онкоцентрі і практикувала ігротерапію. Але вона помітила, що магазинні ляльки стандартні і не відображають індивідуальність дітей. Тоді Еммі вирішила, що ляльки мають виглядати так само, як їх хазяйки. Першу іграшку з протезом замість ноги вона зробила для дочки своєї знайомої. Іграшка дуже сподобалась дівчинці, і Емма почала приймати замовлення. Її ляльки – точні копії маленьких власників, адже повторюють їх фізичні особливості. Завдяки їм діти більше не почуваються самотніми. Краса кожної людини в її індивідуальності.